перший тайм залишив багато запитань стосовно якості гри. Це що було, недооцінення суперника, чи мандраж, чи тиск на те, що потрібен результат? Та ні, просто якісь моменти не збили в першому таймі. Ну, нормально грали, моменти були, як і в Херсоні, владіли і грою, ну, все нормально. Ну, ви розумієте, що будуть команди, які не даватимуть стільки моментів, і, можливо, треба працювати над реалізацією, так чи? Та ну, кожна гра буде свій момент, будемо забивати, чому ні? Втора гра тільки. Зараз наберемо ход, думаю, все буде нормально. Так що, думаю, проблем не буде. Дякую. Спасибо.